Берегову прощалося з полеглим у зоні АТО Володимиром Бричаком. Спершу його мобілізували до лав Збройних сил, згодом чоловік продовжив службу за контрактом. Загинув боєць від ворожої кулі снайпера близько опівночі 4 липня під Торецьком Донецької області. Йому було 40 років. З гіркою втратою не можуть змиритися рідні бійця. Провести його в останній путь прийшли друзі, бойові побратими та небайдужі містяни. Свої співчуття близьким героя висловлює і редакція нашого телеканалу.